гортаючи життя, наче книжку свою важку, зі сторінками дерев і різьбою навскіз Христа. Прошу вибачення у тебе за любов, тиху ріку, яку перейшов вночі і зруйнував міста. Про війну у пустелі пишу арамейською з мов, як писав би властиво грецькою про подорож і руно, якщо Богу Сіону поміж земних настанов треба розп'яття, то краще б послав по вино. Неважливо, скільки загине поруч стіни, як закінчиться збір урожаю, як вийде строк у блукаючій братській могилі цієї війни, не побачу нічого, окрім космосу і зірок.